За кошти з міського бюджету в Миколаєві реалізував проєкт «Пірс на березі річки». В літературному сквері висадили імені дерева. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Один з реалізованих проєктів, який був профінансований з міського бюджету – пірс на березі Інгулу. Його автори – Євгенія Дулько та Євген Васюков. Про цей проєкт – далі у матеріалі. Ідея цього проєкту виникла у 2017 році під час розробки майстер-плану парку Перемоги. Ми побачили, що є проблема з тим, що ця частина парку, південна частина парку, не користується великим попитом серед містян. І нам потрібно було якось її активізувати. І одним із варіантів було створення такого оглядового майданчика з видом на центр міста. Згодом, також у 2017 році, з'явилася можливість реалізувати цей проєкт через громадський бюджет. Вартість робіт – 199 тисяч гривень. Розпорядником грошей виступило управління екології Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Під час створення проєкту його автори радили з миколаївцями, які проводять вільний час в цьому місці. З нами зв'язалися рибалки, які полюбляють рибачити тут, на сусідніх містках. І вони нам порекомендували, що саме це місце буде більш оптимальним для реалізації цього проєкту. І вже восени 2018 року вони, підрядники, збудували цей пірс. Сам Євгеній Васюков рідко буває на об'єкті, але запевняє, миколаївцям ця локація до вподоби. Взагалі прийшла сьогодні вперше. Можу сказати, що тут, в принципі, дуже красиво. Вид відкривається абсолютно інший. Ми звикли дивитися по одному, а зараз все по-іншому. Можна сюди приходити, просто відпочити, подивитися на річку, подумати. Протягом 2018-2019 років за гроші міського бюджету в Миколаєві було реалізовано 29 проєктів. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. До Всесвітнього дня книги та авторського права в літературному сквері біля Миколаївської міської бібліотеки імені Марка Кропивницького висадили два саджанці. Дерева імені присвячені миколаївському книговидавцю Валерію Карнауху та поетесі Катерині Голубковій. Захід розпочали виконанням пісень, написаних Катериною Голубковою. В зелених сумірках вади і в зимком колібанні світа мы проводили это лето, не чуя поступи беды. Ще в 2011 году рядом з бібліотекою був ще в 2011 році поруч з бібліотекою був закладений літературний сквер. За задумом дизайнера, у сквері розташована невелика кількість дерев, усього 9. І ось сьогодні посадка двох останніх дерев, яких не вистачало у нашому сквері. Кожне дерево іменне. Його саджає відомий миколаївський письменник чи поет. Імена миколаївських літераторів були узгоджені з громадською радою бібліотеки ще під час розробки проєкту скверу. Сакуру замість Катерини Голубкової, яка не змогла прийти, саджатиме її подруга, голова Миколаївської спілки письменників Віра Марущак. Я дуже хочу виконати цю місію, посадити дерево Катерині Голубковій, тому що ми разом з нею вже, ой, не знаю, скільки років поряд ідемо. Річ у тому, що вона була головою літературного об'єднання «Стапель», найстаршого у нашому місті, Чорноморського суднобудівного заводу, а я була у неї заступником. Тобто ось ця дружба у нас триває дуже-дуже довго. І завжди любила, люблю і буду любити її поезію. А на пам'ять свого померлого друга, видавця Валерія Карнауха, саджатиме ясен та Міла Бугаєнко. Це любов його до Миколаєва, до своєї сім'ї. І третій момент, третій штрих такий до портрету Валерія Карнауха, він вмів дружити. У нього скільки було друзів, і він ніколи не зраджував друзям. І друзі такі, багаторічні друзі.
Потримайте. А я буду тебе тримати. Кажуть, що вона розквітне. Як саджають дерева та чому це присвячено, дізнавалась місцева жителька Лідія Дубинянська. Я вообще хочу сказати, що дерева – це найголовніше в житті, тому що... Взагалі я хочу сказати, що дерева – це найголовніше в житті, оскільки вони дають кисень людям. І люди, мені здається, без дерева взагалі не зможуть жити, оскільки і тінь влітку. Я дуже рада, що в цьому парку в нас з'явився такий затишний куточок, і що є висадка ось цих от дерев, до яких люди зможуть прийти і відпочити в цьому парку, подивитися на чистоту, на цвітіння ось цих от дерев. Я думаю, це дуже корисно для міста Миколаєва. У 2018 році проєкт реконструкції літературного скверу отримав фінансування від громадського бюджету розміром 479 тисяч 750 гривень. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться вже о 13:30. Гарного вам дня!